вам свою роботу. Жар птиця. Виконана вона із полімерної глини. Жар птицю ми знаємо ще також під іншим іменем Фенікс. Саме історією про чарівну птаху, яка воскресає з попелу, я й надихнулася при створенні цієї роботи. Жар птиця – це як символ чогось ідеального, надзвичайного, сонячного, теплого, яка несе жар і тепло в серця. В жар птиці, як і в Фенікса, є і інші назви. Наприклад, в давньоіндійській міфології є згадки про надзвичайну птаху Гаруду, яка мала золоті крила і сяїла надзвичайним світлом. Також у чехів і словаків є згадки про птаху огнівак. В германській історії є птах Der Golden Vogel. Усі ці назви чарівного птаха вказують на зв'язок з небесним вогнем і з золотим світлом. Для мене ж Фенікс – це як символ вмирання задля наступного воскресіння. Це як коли сонце сідає, воно зранку знову ж таки встає. Це як природа взимку завмирає для того, щоб з новими барвами прокинутися навесні. У кожного з нас, напевно, були складні ситуації, коли відчуваєш себе трошки як після воскресіння. Кожен з нас трохи Фенікс, тому що у кожного з нас всередині є світло. І як би важко зараз не було, важливо завжди пам'ятати світло всередині нас. І навіть після найтемнішого заходу сонця, після найтемнішої ночі, завжди буде яскравий ранок, завжди буде новий день.